Добрий день. До вашої уваги пропонується доповідь на тему вдосконалення програмного забезпечення для вивчення властивостей структур матеріалів. Дана робота розроблялася в Інституті правового матеріознавства імені Францевича НАН України. В якості вступу дозвольте сказати таку банальну істину, що будь-які фізично-хімічні властивості матеріалів, а отже їх експлуатаційні властивості, от, тобто це може бути міцність матеріалу, стійкість до якихось зовнішніх факторів, напряму пов'язана з, власне, структурними характеристиками матеріалу. І у зв'язку з цим особливу актуальність має завдання розробки кількісної оцінки структурних властивостей матеріалів. Одним з підходів для вирішення даної задачі є апарат мультифрактальної геометрії, що застосовується у сучасному матеріознавстві все частіше та частіше. У рамках розв'язання задачі отримання мультифрактальних характеристик структури досліджуваних матеріалів в Інституті проблем матеріознавства було розроблено таку програму, як фракулятор. Тобто це програма, яка призначена для обчислення мультифрактальних характеристик структур матеріалів за їх двовимірними зображеннями. Тобто звичайними зображеннями, які можуть бути зроблені, наприклад, за допомогою електронної мікроскопії. Тобто дуже популярний метод отримання даних зображень. Два слова про мультифрактальність. Перш ніж казати про мультифрактальність, треба взагалі визначитися з тим, що таке фрактал. Тобто, що таке фрактал, відомо всім або майже всім, це геометрична самоподібна фігура, яка не змінюється при зміні масштабу. Але така структура насправді є деякою ідеалізацією математичною, і природні структури з фрактальними властивостями насправді описати єдиною величиною фрактальної розмірності практично неможливо. Для цього потрібен насправді цілий спектр різних розмірностей, і це дана ситуація дуже схожа з тим, як і у математичній статистиці, наприклад, розподіл якоїсь випадкової величини не характеризується лише одним середнім значенням, а характеризується спектром середніх різного ступеня. І так само, як і в статистиці для унімодального розподілу, всі середні набувають насправді єдиного значення, так і для ідеального монофракталу також всі значення мультифрактальних розмірностей, значення яких, власне, ви зараз бачите на екрані, мають одне й те саме значення. Програма фракулятор. Головне вікно якої зараз зображене на слайді у правому нижньому кутку, виконує попередню обробку зображень структур, такі як їх бінарізація, тобто перевод зображення у чорно-білий, тобто перетворення зображення на чорно-біле, та виділення цілої системи границь. Останнє особливо можливо в матеріалознавстві, оскільки саме границі відіграють особливу роль для низки фізико-механічних властивостей матеріалів. Як показали досліди, саме фрактальні характеристики такої системи границь найбільше корелюють з механічними властивостями матеріалів, такими, наприклад, як їх мікротвердість. На цьому слайді, на який я зараз перемкнув, ви бачите експериментальне підтвердження, що я не сказано. В Інституті проблем матеріознавства нещодавно було розроблено технологію отримання гаряче пресованих нанокомпозитів системи борид-алюмінію. Борид-алюмінію, оксид-алюмінію. У верхній частині слайду показані електронно-мікроскопічні фотографії таких структур нанокомпозитів з різним вмістом власне оксиду-алюмінію та результати їх обробки, тобто подальшої бінарізації та виділення системи границь. Тобто тут зображення стоять парами, і можна побачити початкове зображення та зображення після деякої обробки за допомогою програми фракулятор. Як видно з результатів проведених досліджень мікротвердості на обчислення та обчислення мультифрактальних розмірностей для різного вмісту оксиду алюмінію, спостерігається негативна кореляція між цими величинами. Тобто для вмісту оксиду алюмінію в 50 масових відсотків спостерігається найбільше значення мікротвердості. І водночас найменша розмірність системи границь. Це зображено на графіку. З точки зору матеріознавства, аналіз мультифрактальних розмірностей системи границь показує, що вона найбільш розвинена для саме 50-відсоткового вмісту оксиду алюмінія. І мікротвердість також досягає максимуму за рахунок збільшення фракційної міжфазної взаємодії між фазами, що, звичайно, дає зміцнюючий ефект на матеріал. Таким чином, робота над вдосконаленням програми для визначення мультифрактальних характеристик та розширенням її
функціональних можливостей є насправді досить актуальною у сьогоденні та для подальшої розробки. Так. У рамках спільних робіт з Інститутом електрозварювання імені Патона при вивченні, наприклад, зварних швів, поставив питання отримання не лише мультифрактальних характеристик, але й обчислення інших структурних характеристик систем включень, яку після бінарізації зображення можна розглядати вже як просто угрупування чорних пікселів на білому фоні. Що саме її показано насправді на слайді. Тобто тут просто чорні пікселі на білому фоні. Так. В якості таких нових структурних характеристик, які мають вирішальне значення при вивченні цих систем, були обрані різні розподіли включень. Тобто розподіл, наприклад, за площиною, розподіл за розміром, за формою, отримана інформація про наявність включень в околиці 5 радіусів, що від іншого включення, що насправді істотно впливає на міцність зварних швів, про які йде мова. А також можливість отримання інформації по вибраному розподілу та його відповідності теоретичному розподілу, тому чи іншому теоретичному розподілу. Так. Власне, моя робота. З чим була пов'язана моя робота? Моя робота була пов'язана з саме програмною реалізацією цих нових функціональних можливостей програмою «Прокулятор». Програма написана повністю на мові Visual C++. Усі доповнення також написані саме на цій мові. Тобто це мова, це невід'ємна складова програми «Прокулятор». Під час аналізу роботи програми була також суттєво підвищена її ефективність за рахунок пришвидшення операцій піднесення до ступенів. Про цю свою роботу я також доповідав на 14-й всеукраїнській конференції молодих дослідників «Актуальні проблеми математики та інформатики» в Запорізькому національному університеті. Отже, для обчислення усіх характеристик нам насправді досить отримати перелік всіх включень та для кожного з них отримати інформацію про розміри. Тобто усі розміри отримуються в кількості пікселів на екрані, власне, та середні значення координат X та Y та периметр цього включення. Ця інформація, насправді, про периметр може бути достатньо важливою при вивченні форми включень, наприклад, при дослідженні, наскільки форма включень відрізняється від сферичної, тобто від такої ідеалізованої сферичної форми. В якості вхідних даних використовується готове вже бінаризоване зображення, тобто вже оброблене початкове, яке перетворене на чорно-біле зображення. І оскільки такий масив даних легко розглядати як просто масив байтів зі значеннями від 0 до 255, тобто що відповідає відповідно чорному та білому пікселю, було обрано алгоритм сканування пікселів з обходом саме чорних включень. Тобто, що робить цей алгоритм? При скануванні ми проходимо по всім пікселям зображення порядкам, і при зустрічі чорного пікселя починається його обробка. Спочатку був використаний для цього рекурсивний підхід, але більш ефективним, насправді, в реалізації показав себе ітеративний аналог, який з алгоритмічної точки зору є, по суті, просто різновидом пошуку в ширині на графі, що динамічно будується. Кожен вже оброблений чорний піксель замінюється на якесь обране сіре значення, щоб знову його не розглянути випадково. І таким чином ми отримуємо усю необхідну нам інформацію щодо включень. Надалі, при побудові вже гістограм розподілів включень, виявилося, що досить таки суттєву похибку вносить різне сміття на зображенні, тобто це якісь дуже маленькі цяточки, які нам не треба враховувати. І виявилося, що без відсічі усіх самих малих цяточок, які є сміттям, про якийсь розподіл казати взагалі неможливо. І ви бачите насправді зараз діаграму гістограму розподілу у правому нижньому кутку дві. Це до очищення та після очищення. Тобто, якщо до очищення тут взагалі ні про що казати, ніякої інформації не можна почерпнути з цього розподілу, то вже після очищення зображень від сміття можна вже дійсно подивитися на розподіл включень.
Так. Це призвело також до додавання налаштувань щодо нижньої границі розмірів включень, які має враховувати програма. А налаштовується також кількість інтервалів програми, що дозволяє як деталізувати інформацію при необхідності, так і зробити її більш легкою для охоплення в цілому. Так, на цьому слайді показані різні діаграми розподілів, тобто різні реальні приклади з реального життя, з реальних зображень. При побудові діаграми за радіусом ми вважаємо, що включення мають сферичну форму, тобто що радіус ми можемо вважати просто рівним квадратним коренем з площею, діленим на пі. Та для урахування форми включень є інший розподіл. Це, наприклад, значення відношення периметру до площі включення. Також зрозуміло, що усі обчислення проводяться в одиницях просто в пікселях на екрані, а перераховування в реальні довжини в мікронах це вже має виконувати сам користувач, який знає насправді масштабування зображень. Тобто, тепер що стосується питання про отримання інформації про відповідність отриманого розподілу якомусь теоретичному, тому чи іншому, і для цього був використаний критерій Пірсона, тобто хі-квадрат критерій. За статистичною інформацією про розподіл, а саме за середнім значенням та дисперсією, знаходяться параметри, насправді, низки теоретичних розподілів. І для кожного з них, діаграм за отриманою діаграмою розподілів, за радіусами обчислюється значення критерію хі-квадрат. В даному випадку розглядається, відповідно, логнормальний, рівномірний розподіл, гамма-розподіл, розподіли Вейбла та Пуассона. І в вихідному звіті, як ви можете побачити на скріншоті у лівому нижньому кутку слайду, перераховані розподіли відображаються, відповідно, відсортовані за збільшенням значення критерію хі-квадрат. Тобто від того, який найбільше відповідає, який найбільше відповідає реальному розподілу, який ми маємо, до того, який відповідає найменше. Тобто на цьому прикладі ви можете побачити, що логнормальний розподіл відповідає найбільше, оскільки хі-квадрат значення воно є найменшим. І тому він є найбільш підходящим, найбільш ймовірним для даної задачі. Власне, оновлена версія програми використовується дослідниками в Інституті електрозварювання імені Патона, та за результатами дослідів підготовлені вже доповіді на різні наукові конференції. Таким чином можна зробити висновок насправді про успішне розширення функціональних можливостей програми Фракулятор для такого ж успішного подальшого вивчення структурних характеристик різних матеріалів, в тому числі нанокомпозитів, за їх двовимірними зображеннями, які можуть бути отримані, наприклад, як я вже казав, методами електронної мікроскопії. Отже, насправді дана робота є досить таки актуальною для вирішення реальних проблем у сфері матеріалознавства. А на цьому взагалі все. Дякую вам за увагу. Закінчую доповідь.